Український енергоринок поступово втрачає свій потенціал. 40% потужностей зношені, а енерговиробники вкотре жаліються на невигідну тарифну політику. Адже щороку втрачають 35 мільярдів гривень на енерговитрати для населення. Урядовці цю проблему розуміють, втім підвищити вартість електроенергії для громадян не можуть. Тому змушені знов пуститися в пошуки інвестора. Государство України делает все для того, чтобы инвестора захотели работать. И инвест-климат у нас был прозрачен и гарантирован государством. И мы ждем новых предложений, новых инвест-проектов. Цього року кошти залучатимуть в основному на традиційну енергетику, розвиватимуть атомну галузь, вугільну і газову промисловість. Зокрема, віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко шукає нові технології для видобутку чистого і дешевого ресурсу. Чималі надії покладає також і на альтернативні джерела. Ми маємо амбітні плани щодо відновлюваних джерел енергії. До 2020 року хочемо замінити 11% традиційної енергетики альтернативною. Зараз ця частка складає тільки 1,5%. Тому нам потрібна підтримка міжнародної спільноти, приватних інвесторів і парламентарів. У цьому його підтримує голова компанії Shell в Україні Грехем Тайлі. Він назвав перспективним контракт про видобуток сланцевого газу на Юзівському родовищі та заявив про готовність і надалі інвестувати в Україну. Ми розпочали бурити свердловину в Харківській області. Ми пишаємося тим, що підписали цю угоду. Це визначний контракт для нас і України. Інші інвестори також охочі прийти в Україну. Щоправда, їм бракує прозорості і розуміння газового балансу самою державою. Бізнесмени попросили урядовців вирішити ці проблеми і швидше реалізувати намічену енергетичну стратегію.